Дорога Дрогобицька громада, сьогодні знаменний день для нашої, для всіх нас, для нашої громади, тому що сьогодні, в цей сонячний світлий день, прийняли присягу добровольці Дрогобицької територіальної громади, загін добровольських загін. Він приймав присягу після того, як прийняли присягу наша тероборона, підрозділом якого ми являємося і яким ми будемо стабільним і надійним резервом. Тому що сьогодні в Києві, в Бучі, в Маріуполі, в Ізюмі наші воїни захищають нашу землю. Любу хвилину можуть відправити захищати ті рубежі із тероборони. Тоді ми будемо захищати тут і поповнимо їхні ряди тоді, коли буде цього необхідно. Тому що ми повинні бути бойовим резервом, ми повинні бути вишколені, ми повинні знати, як себе поводити і що для цього робити. І ще одне хотів би сказати. Ви всі були свідками цього, що дрогобичани готові захищати свою землю. Що хто би сюди не прийшов з мечем, він від того меча і тут і загине. Але я би хотів сказати, що це дійсно ще для того, щоб ті, хто приїхали сюди з тих міст, Бучі, Ірпіня, Харкова, хто вже встиг добратися з Маріуполя, щоб вони відчули, що вони під надійним захистом. Ми – єдина Україна. Ми захистимо один одного. І як казав наш президент, в єдності наші сили. Бо ми на своїй землі, і ми будемо захищати свою землю в всіх куточках, де тільки зможемо. Слава Україні!